Друзі, всім привіт! Придбав отаку дрель, на неї 3 роки гарантії, Штурм, така марка. Придбав її в магазині в нас в Караті. Значить, нелегка вона, що я вам хочу сказати. Написано, зараз прочитаю, розтану все. Як завжди, магазин заповняє гарантійний талон. Чому вирішив купувати Штурм? Тому що в мене болгарка є, який вже 3 роки і чудово працює, маленька. Я також у них її придбав. Так, значить, ручка. Це. Значить, вага її 3 кілограма 300 грам. Так. Що мені у неї саме більше до вподоби, зараз я включу її, це те, що тут регулюється швидкість. Це саме більше мені сподобалось, ну, на перший погляд. Так як я хочу зробити саморобний ферлинний станок, також тут шнур длинний, метр, два, три, 4 метра шнурка. Ну це дуже якби багато, ну то таке вже. Так, зараз це скриємо. Так, є. Давайте по обертах. Давайте повністю збавимо. Повністю. То не повністю було. О! О, дивіться. Це повністю. Це вже... Так, потім вліво-вправо, ну і відбійний молоток, також тут є. Ну я ж кажу, швидкість, яка регулюється, це звісно класно. Що хочу ще додати, ну гарантія само собою. Перед цим у мене була макіта. Також відпрацювала з їхнього магазину років 6. Тому, в принципі, продавці в магазині в Караті привітні. Все нормально, обслуговують гарно, питань нема ніяких. Хазяїн порадив мені взяти з таким патроном. Я прислухався, взяв іменно з таким патроном. Тому... В принципі, ну мені подобається, я ж кажу. Так, ну що, давайте попробуємо сверлити. Хотів вам похвастатися своєю підставкою під дрель. Але виходить, на попередній дрелі в мене не було тут таких виступів. І вона ця не влазить. Ну це вже я підпиляю, в принципі. І нормально все буде. Тому підставочка моя поки що в сторону. Давайте, я от взяв товщина металу, давайте візьмемо 4 мм. Зараз просвернемо, побачимо, як воно буде. Сверло на
5. Давайте виберемо не дуже швидко. Раю. Так, ну нормально йде, давайте додамо трошки швидше. Так, це не в ту сторону. Ну, чудово. Пробили. Один отвір є. Давайте на 8. На малих обертах. Чудово. На 12. Ну, чудові оберти. Йде, трішки додаємо. Все забуваюсь, не в ту сторону додаю. Ну, чудово. Все працює. Тому що, друзі, можу сказати, ну, можна було іще поставити інший режим, ну, поки що мені то не потрібно. Тому всім раджу, хто в нашій місцевості хоче придбати собі дрель із рекомендаціями, тому рекомендую магазин Карат, звертайтесь. Всім вдалих покупок.